Чи поїдете влітку відпочивати? Звісно, поїду. Якщо на секрет, куди? Поїду в Болгарію і хочу поїхати в Одесу на пару днів. Ні, якщо. А чому? Бо не маємо часу. Відпочивати ми будемо, коли гроші заробимо. А, ні. А чому? Деньги не хватає просто. Ні, в цьому році. В тому році відпочивала, в цьому році вже ні. Ціни на газ піднялися. За що? Я пенсіонер, який до, то ще плюс до того знімаю з пенсії на халюги. Немає такої можливості на даний момент. Та ви що, вже багато років нікуди не ходили. За таку пенсію, куди ми можемо піти відпочити? Не поїду. А чому? Ну, у мене сімейні обставини так склались, що батьки старші, їх не можу залишитись. Угу. Син буде поступати, багато турбот інших. Поїду. А куди, якщо не сюди? Одесу. Майже ні. І з такими цінами, і з такими зарплатами на відпочинок. Простим робочим навіть. Куди будуть відпочивати? Не можу ахіль заробити, панасах.